Росію до відповідальності. Підсумки саміту Великої Сімки. У столиці вшановують ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Пряме включення. Лідер опозиції чи заступник Сарксяна? Хто очолить Вірменію після масових протестів? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Тяжка доба для наших захисників. Напередодні внаслідок ворожих обстрілів було поранено 5 військових. Зараз вони у лікарні. Стан стабільний. У штабі АТО нарахували 44 ворожі атаки. На Луганському напрямку, поблизу Троїцького, окупанти гатили з мінометів і гранатометів. Під обстріл потрапили захисники Попасної. На Донецькому напрямку бойовики мінометними атаками накрили Водяне. Зі стрілецької зброї атакували наші опорні пункти біля Павлополя, під Талаківкою, Мар'їнкою і поблизу шахти Бутівка. У прифронтовій Красногорівці побувала наша знімальна група. Репортаж звідти Ігоря Левенка. Він цілився в голову, бо, виходить, з мене одна голова виглядала. Просвистіла біля самої скроні. Куля снайпера ледь не обірвала життя Олександра. Боєць розповідає, за період служби тут такого ще не траплялося. Ворожа група посеред білого дня підкралася надто близько до позиції. Першим відкрив вогонь снайпер. В основному заповзали з 9-ї вечора до 12-ї. Ми замічали їх. Оце вже почали день заповзати. Метри 350. Армієць каже, як почув кулю, миттю впав на землю. Та супротивник стрільбу не припинив, а навпаки почав ще більше поливати позицію. Автоматчик теж вогонь очинив по хлопцях, не давав, щоб пострілювалися. Бійці не виключають, що з боку ворога могли бути і втрати. А ще солдати кажуть, у бойовиків на позиціях відбулася ротація. В цей період вони надто активні. Новачки випробовують оборону українців на міць і через це часто гинуть. Я думаю, їх добре платять, сюди лізти, це опасно. Более получить таку ответку. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Та жоден день тут не минає без провокацій. Під вогонь потрапляють і укріплення військових, і мирне населення. Обстрілюючи місцевих жителів, при цьому звинувачуючи Збройні Сили України. Вони це роблять з метою дискредитації українських військовослужбовців, так як те місце, звідки вони забирають поранених, знаходиться за 3 кілометри від останньої позиції наших Збройних сил України. Тобто ніяка зброя, ні стрілецька, ні снайперська гвинтівка, навіть БМП туди не достане. Із Донецької області Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Основне озброєння бойовиків на Донбасі завезено з Росії. Про це вкотре повідомляють наші розвідники. Представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький зазначив, що 2 так званих армійських корпуси фейкових республік використовують зброю, яку виготовляють лише на території Федерації. Звідти її незаконно завозять на окуповані території і передають бойовикам. Близько 9 000 мирних жителів були поранені за 4 роки війни на Сході. Такі останні дані моніторингової місії ООН з прав людини. В Україні ж офіційної статистики досі немає, тож люди часто не можуть оформити інвалідність і змушені лікуватися власним коштом. Кілька правозахисних організацій вже розробляють законодавчу базу, яка б забезпечила постраждалим соціальний захист. Правозахисники зазначають, жителі Донбасу і так званої «сірої зони» мусять мати особливий статус. Деяких державних службовців направляють туди працювати, і після цього вони отримують статус учасника. А ті люди, які там постійно живуть, які з цим стикаються, і після цього ще отримують поранення, вони жодного статусу не отримують. Це несправедливо. На адмінкордоні з окупованим Кримом затримали українку, яка допомагала провести незаконні російські вибори на півострові. Жінка була довіреною особою Путіна, повідомив у Фейсбуці генпрокурор Юрій Луценко. В анексованому Криму підозрювана збирала підписи на користь російського президента, аби той міг висунути свою кандидатуру на виборах. Так жінка сприяла підривній діяльності Росії проти України, зазначив Луценко. Справу розслідує прокуратура Автономної Республіки Крим. Там затримані, повідомили про підозру у державній зраді. Країни Великої Сімки хочуть притягти Росію до відповідальності за дії в Україні. Про це заявила офіційна представниця Держдепу США Гізер Нойерт за підсумками саміту в Торонто. Вона зазначила, що G7 закликає Росію виконати свої зобов'язання в рамках Мінських угод, знизити рівень насильства і повернути Україні контроль над Кримом. А також припинити створювати перешкоди для миру в Сирії. Україну голови МЗС країн Великої Сімки закликали продовжувати
проводити реформи, зокрема у виборчому законодавстві, і не зволікати зі створенням антикорупційного суду відповідно до рекомендацій Венеційської комісії. Угорщина втретє заблокувала проведення в Брюсселі засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Зустріч комісії підтримали всі союзники Альянсу, втім Угорщина наклала вето. У такий спосіб Будапешт продовжує вимагати від України перегляду закону про освіту. Угорщина вважає, що він порушує права нацменшин, оскільки передбачає поступове збільшення навчання українською мовою. Україна йти на поступки не збирається, адже наш закон про мову схвалила Венеційська комісія. Хода пам'яті про загиблих ліквідаторів аварії на ЧАЕС у ці хвилини триває у столиці. У середмісті зібралися рідні ветеранів Чорнобиля. Там зараз і наш кореспондент Даніл Снісар. Даніле, вітаю тебе. Що зараз відбувається? Чи багато людей? Звідкуся чорний купол до небес. Вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо під кабіном. Сюди, власне, прийшли у ці хвилини прийшли ліквідатори та родичі загиблих ліквідаторів. А до цього вони провели ходу пам'яті центральними вулицями столиці. Людей зібралося понад 500. Здебільшого це родичі та побратими, люди, які у перші дні після Чорнобильської трагедії ліквідовували наслідки тієї страшної техногенної катастрофи. Кажуть, що прийшли вшанувати пам'ять своїх рідних та близьких, адже серед тих, хто приїхав із Черкаської, із Харківської областей, із Закарпаття, багато дружин, дітей і родичів загиблих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Ми у 86-му році 48 днів і ночей розгрібали термоядерне багаття. Це був батальйон, сформований на принципах воєнного часу. На сьогоднішній день із 259 77 нема. Ми всі портрети не маємо, бачите. І ми приїхали в ім'я тільки пам'яті. Це наші чоловіки, які померли, які захищали людей, дітей, щоб наші внуки жили. Ночі з воєнкомата прийшли з повісткою, забрали перші дні. І він був з перших днів в Чорнобилі. 30-кілометровій зоні. І от 15 років прожив. Зразу лікарів взагалі сказали, що не помер з Чорнобилем. Прийшлось боротися за це. Таку ходу пам'яті у столиці проводять вперше. Організатори розповідають, що це не тільки нагода згадати ліквідаторів, які загинули у перші роки після боротьби з наслідками Чорнобильської трагедії, а й нагода владі нагадати про себе, адже родичі та самі ліквідатори не задоволені тим, що в них невеликі пільги і що влада їх не чує. Так, принаймні, кажуть самі учасники цієї акції. Депутати називають чорнобильців, хто це такі. Вони забули, що ці люди спасли їх, спасли життя їм, і не тільки Україна, а всього світу, ціною свого життя, свого здоров'я. Щоб люди пам'ятали тих людей, хто ціною свого життя захищав других. Пройшовши ходою центральними вулицями Києва, учасники акції зібралися на Майдані Незалежності. Там священнослужителі провели молебень за загиблими ліквідаторами. А потім вирішили піти з Майдану до урядового кварталу, аби нагадати про себе, адже ніхто з депутатів так і не прийшов на акцію, хоча учасники її розповідають, що запрошували і навіть перших осіб країни. Зараз акція триває під Кабміном, і про її завершення розповімо вже у наступному випуску новин. Олю, тобі слово. Дякую тобі за розповідь. Це був Даніл Снісар із центра Києва. Там сьогодні проходять заходи з вшанування пам'яті загиблих ліквідаторів ЧАЕС. І до інших подій. Посеред білого дня у Луцьку викрали людину. Чоловікові накинули на голову мішок, силоміць затягли в автомобіль і повезли в невідомому напрямку. Сталося це напередодні у велелюдному місці на проспекті Соборності. Свідки викликали поліцію, розповіли, що нападники були на темно-зеленому мерседесі з польською реєстрацією. У місті оголосили план перехоплення. Оперативникам вдалося за годину затримати викрадачів і звільнити 55-річного місцевого жителя. Нападників було четверо.
Троє з них – жителі міста Києва, один – лучанин. За фактом викрадення людини розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. На хабарі попалися двоє підполковників поліції Хмельницького. Вони допомагали призовникам ухилятися від строкової служби. Високопосадовців спіймали, коли ті брали чергову суму – 1300 доларів. Найближчі 3 місяці вони проведуть за ґратами. Один із підозрюваних обіймав посаду керівника підрозділу, інший був слідчим. Наразі вони вже відсторонені від займаних посад. Санкція статті, за якою висунено обвинувачення, передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Трагедія у Торонто. Вантажівка в'їхала у перехожих на тротуарі. 10 осіб загинуло, ще 15 у лікарні, дехто в критичному стані. За даними посольства України в Канаді, українців серед постраждалих немає. Водія вантажівки затримали. Це 25-річний житель передмістя Торонто Алек Мінасян. Зараз поліція з'ясовує його мотиви. Але вже встановили, що хлопець з терористичними угрупованнями не пов'язаний. Співчуття родинам загиблих у Торонто висловив наш міністр закордонних справ Павло Клімкін. Уряд Вірменії відправили у відставку. Відповідний указ підписав президент Армен Саркісян. Лідер протестного руху, депутат Нікол Пашинян, оголосив, що буде домагатися формування тимчасового уряду і позачергових парламентських виборів, адже в нинішньому парламенті більшість утримує партія Сержа Саркісяна. Тим часом вірмени влаштували святкування на площах після того, як Саркісян залишив крісло прем'єра. Як це було? Матеріал Катерини Кравець. Нікол Пашинян мав рацію, а я помилявся. Заяву про відставку саме із такими словами поширила прес-служба Сержа Саркісяна. На тлі масових протестів він не протримався і тижня в прем'єрському кріслі. Нинішня ситуація може бути розв'язана кількома шляхами, але на жоден з них я не піду. Це не моє. Я залишаю пост керівника країни, посаду прем'єр-міністра. Масові протести спалахнули 13 квітня, коли стало зрозуміло, що Саркісян, відбувши 2 президентські терміни, претендує також на посаду прем'єра, яка після конституційної реформи 2015 року стала ключовою в Україні. Щодня мітингарі збиралися у центрі Єревана, блокували вулиці та держустанови, аби висловити незгоду із тим, що вони вважають узурпацією влади. Попри це, парламент обрав Саркісяна новим прем'єром. А лідер опозиційного руху Нікол Пашинян оголосив оксамитову революцію. Мовляв, протестувальники влаштовуватимуть акції громадянської непокори, не вдаючись до насилля. Попри численні затримання активістів, люди і далі щодня виходили на протести. Саркісян намагався домовитися із Пашиняном, але той відповів, що єдине, що він згоден обговорювати із новоспеченим прем'єром – це його відставку. Протести тривали й далі. Зрештою, до мітингарів приєдналися військові. На тлі масових протестів Євросоюз закликав Вірменію звільнити усіх затриманих, включно з 3 опозиційними депутатами, серед яких був і сам лідер опозиційного руху Нікол Пашинян. Їх звільнили незадовго до оголошення Саркісяну про відставку. Люди на площах почали танцювати та святкувати свою перемогу. Для мене це наче ще один день незалежності, нової незалежності Вірменії. Сьогодні ми творимо нову Вірменію. Я дуже щасливий. Ми празднуємо освобождення народу від сержсаркісянського режиму. Хочемо жити хорошо, хочемо жити краще. Після відставки Саркісяна виконувати обов'язки голови уряду призначили першого віце-прем'єра Карена Карапетяна. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У Польщі стартував проєкт з безоплатного працевлаштування українців, повідомляє Укрінформ з посиланням на Всеукраїнську асоціацію компаній з міжнародного працевлаштування. У такий спосіб хочуть захистити українське заробітчан. Безкоштовне отримання роботи, зазначила в асоціації, завдасть удару по шахрайських схемах і недобросовісних компаніях, які не зможуть дурити голови українців і брати гроші за нібито пошук роботи. Сенатський комітет з міжнародних відносин підтримав кандидатуру Майка Помпео на посаду державного секретаря США. За проголосувало 11 республіканців, проти 9 демократів. Тепер його кандидатуру мають затвердити на голосуванні Сенату.
За словами лідера республіканців, на підтримку Помпео є достатньо голосів. Голосування відбудеться вже цими днями. Тож новоспечений держсекретар може навіть встигнути взяти участь у саміті НАТО в Брюсселі вже цієї п'ятниці. Майже 200 військових дезінфікують територію британського Солсбері. Про це повідомив очільник Міноборони Королівства Гевін Вільямсон. Крім того, він наголосив, що уряд країни вирішив посилити оборонну політику і методи стримування російської агресії. Нагадаю, на початку березня у Солсбері отруїли колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля і його доньку Юлію. Вони вже прийшли до тями і йдуть на поправку. Офіційний Лондон звинуватив у цій хімічній атаці Росію. Прем'єр-міністр країни заявила, що для цього є достатньо доказів. Дві третини залізничних рейсів скасували у Парижі. Там триває страйк працівників залізниці. Вони не виходять на роботу вже 10-й день протягом цього місяця і планують страйкувати аж до червня. У такий спосіб люди виступають проти реформи, яка обмежує їхні привілеї. Йдеться про пожиттєву гарантію роботи і ранній вихід на пенсію. До залізничників приєдналися і працівники французької авіакомпанії Air France. Там вимагають підвищення заробітної плати. У США затримали чоловіка, який застрелив 4 людей у кафе. Про це у Твіттері повідомила місцева поліція. 29-річний Тревіс Рейнджел переховувався у парку на околиці міста Нешвіл. Мотивів його вчинку ще не встановили, зазначили в поліції. Нагадаю, в неділю оголений нападник увірвався до кафе і щинив стрілянину з рушниці. Четверо відвідувачів загинули, двоє були поранені. 20 років за ґратами отримав підозрюваний в організації паризьких терактів. Салаха Абдеслама напередодні засудили в Бельгії. Щоправда, не за теракти, а за стрілянину з поліцією під час затримання. Що чекає на злочинця далі, з'ясовувала наш брюссельський кореспондент Олена Абрамович. Без жертв та обвинувачених, лише представники сторін. Так, кримінальний суд Брюсселя оголосив своє рішення. Салах Абдеслам був тут тільки на першому слуханні, адже зараз перебуває у в'язниці у Франції. Там на нього чекає суд у справі паризьких терактів. У Брюсселі ж озвучили вирок за замах на життя поліцейських під час затримання в Бельгії. Ще до початку суд попередив – злочинця в залі не буде. Здається, уже остаточно підтверджено, що зацікавлених сторін не буде. Присутність не обов'язкова. Свідчень від Абдеслама давно чекають родичі загиблих. Він єдиний, хто вижив з учасників терактів у Парижі восени 2015-го. Та під час попередніх слухань Абдеслам відмовився говорити. Його послідовники розцінили це як героїзм, а сім'ї жертв стали вимагати справедливого покарання. Для нас дуже важливо бути тут, бо всі жертви мають право знати правду і бачити правосуддя. Ми частина великої історії терактів від Парижа до Брюсселя і маємо право знати, що сталося. Суд виніс вирок 20 років за ґратами, рівно стільки, скільки просили прокурори. Та ще більший термін йому загрожує у Франції, де судитимуть по суті, власне, за організацію терактів. Якщо його засудить кримінальний суд Парижа, а це може статися протягом наступного року, то я думаю, оскільки вироки сукупні, йому спочатку доведеться відсидіти у Франції, оскільки це пріоритетна справа. Абдеслама затримали в Брюсселі навесні 2016-го. Він відстрілювався, проте поліція не постраждала. А от під час терактів у Парижі 2015-го, після участі в яких він утік до Бельгії, загинули 130 людей. Більше того, підозрюють, що саме Абдеслам завіз до Бельгії щонайменше 10 терористів із Сирії. Шестеро з них причетні до паризьких терактів у листопаді 2015-го, ще четверо – до брюссельських на кілька місяців пізніше. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини Європейське бюро телеканалу Інтер. Подихати забрудненим повітрям з різних куточків світу пропонують на виставці в Лондоні. Просто небо організатори встановили 5 куполів. У них повітря зі столиць Великої Британії, Індії, Китаю, Бразилії та острова Таутра в Норвегії. Повітря в останній Маківці найчистіше. А от найбрудніша атмосфера в індійському Нью-Делі. За даними ВООЗ, понад 92% землян дихають забрудненим повітрям. Мета організаторів виставки – привернути увагу до цієї проблеми. Футбольний турнір для бабусь пройшов у Литві. За першість боролися 7 команд пенсіонерок. Як літні гравчині володіють м'ячем? Дивіться далі.
Це турнір з футболу в містечку на південному сході Литви. Звичайні правила, але незвичайні гравці. На полі у формі – жінки поважного віку. Рамут Картавчин, 61. Вона – колишній працівник поліції, а нині грає у футбол для бабусь. Я почала грати у футбол 3 роки тому. Мене підбили на це онуки. 2 з 5 – юні футболісти. І я щаслива, що ця гра стала і моєю пристрастю. Це вже 3-й такий турнір. Гравчині у віці прийшли підтримати онуки. У кожній команді від 4 до 6 учасниць. Наймолодший – 43, найстарший – 71. За кубок змагаються 7 команд. Перший гол забиває команда «Картавчин». Перемогу на цьогорічному турнірі здобуває ось ця збірна. Її гравчині, розповідають, познайомилися буквально перед змаганнями. І виграти їм допомогли не професійні навички і незлагодженість у грі, а ентузіазм. Ми вперше зустрілися в Каунасі перед самою поїздкою на турнір. Разом нас зібрав наш тренер. На турнірі ми також граємо вперше. Організатори кажуть, такі турніри проводять, аби заохотити літніх людей до більш активного способу життя. Адже для гри вік не перешкода. Олександра Осипова, новини телеканал «Інтер». У столиці відкрилася виставка творчості людей з інвалідністю. Картини, написані без допомоги рук, об'ємні фрески незрячих митців, а також полотна, які лікують. Усе це бачила Катерина Сиривкова. Не спіши. Все хорошо, набирай більше красочки, все вийде. Уже понад 3 роки Наталка із захопленням малює. Для дівчинки це не тільки задоволення, але й ефективна терапія. Її роботи регулярно перемагають у районних та міських творчих конкурсах. Вона отлично підбирає цвіт. Вона знає, чого вона хоче і як це зобразити. Тут кожне движення – це якась маленька победа. Вони рисують пальчиками, і це розвиває, дійсно, як розвиття моторики мелкої. Наші спільні зусилля, вони приносять чудесні результати. Ми, звісно, не могли подумати, що Наташа зможе, тому що у нас дуже тяжкий діагноз і... Ручки у нас дуже погано. Ми навіть не вірили, що щось вийде. Роботи Наталки разом з іншими творами особливих людей стали прикрасою виставки, а ще символом віри у власні можливості. Федір пише реалістичні картини, тримаючи пензлик зубами. Помасту я самоучка. Так сложилося, що я в інтернаті рос, що там займалися гуртками різними. І я побачив, що маслом пишуть картини. Понравилось. А ці картини створили незрячі митці. Аби передати свою ідею, крім кольору, автори використали об'ємні рельєфні форми. Тож і сприймати витвори варто на дотик. Для створення таких робіт використовували малярську техніку. Спочатку робили заготовки, потім обводили їх, а розфарбовувати допомагали вчителі. Незрячі чи слабозорі ніколи не малювали, ніколи. Вони не вміють цього робити. Але в них таке бажання, я хочу малювати. І коли почали малювати, це було стільки радості, стільки всього, що я малюю, це в мене виходить. Організатори зібрали талановитих людей з обмеженими можливостями не лише, аби подарувати приємні емоції, а й допомогти вийти у світ. Сподіваються, що це спонукатиме роботодавців надати їм змогу заробляти своєю творчістю. Катерина Сиривкова, Валентин Біліч, Богдан Саврудський. Новини телеканал «Інтер». Понад 1 мільйон тюльпанів розцвів у Кропивницькому дендропарку. Цьогоріч там висадили 60 видів цих квітів. Більшість сортів – нідерландські. Попри вибагливість, український клімат рослини вподобали. На 12 гектарах розкинулись візерунки – від червоних сердець до української вишиванки. Між рядками зробили спеціальні доріжки, аби можна було сфотографуватися на квітучому тлі без шкоди для рослин. І на цьому я бажаю вам приємного дня. Чекатиму у цій студії о 17:40. До зустрічі.